Сьогодні день святкують Україна Миколи, день Миколая. Позитивний настрій діточкам створюють робітники відділу культури. Оце костюми Миколая. Тепер батьки їдуть у цьому потягу. Добре. Така атмосфера на Соборній площаді у місті Чернівці. Я вже старий. Тоді беремо Олафа. Зараз буде така файна музика, весела. Так зараз зробили діти. Дивіться, скільки батьків. От такий позитивний настрій для батьків. У дітей було гарніше музика. А це каток, де катається дітвора. Наскільки я знаю, 130 гривень година. Гріємося, гріємося, друзі. Я тебе хочу, я тебе хочу, я тебе хочу, я тебе хочу, я тебе хочу.